Друзі, всім привіт! Ми у Гамбурзі, у Німеччині. Ми вам хочемо розповісти про неймовірну організацію, яка називається Файне Україна. Ці неймовірні люди, що вони роблять? Вони з початку повномасштабного вторгнення допомагають нашим військовим, вони допомагають нашим цивільним і психологічно, і фізично. Пішли, покажу вам Файна Україна, познайомлю вас з засновницею Анною і познайомлю з усіма іншими крутяцькими людьми, які працюють поруч з нею, які допомагають. Побачимось! І ми зараз приїхали в гості до організації Файна.UA, Файна Україна. І зараз з нами разом, нам допомагає, розповідає про неї засновниця цієї організації Анна Ремпель. Вітаю, Анна. Добрий вечір. Розкажіть нам, будь ласка, що ви тут робите взагалі? Ми, українці у Гамбурзі, допомагаємо українцям у Гамбурзі, українцям в Європі, українцям в Україні насамперед. А чим допомагаєте? У нашій організації є багато різних проєктів, багато напрямків роботи. Це кол-центр, соціальна служба, спортклуб, кінда-клуб, команда психологів. Ми людей супроводжуємо, людей зустрічаємо, ми людей проводжаємо, лікуємо, даємо людям, допомагаємо здобувати освіту. І в Україні ми підтримуємо саме найперше, звісно, ЗСУ, поранених і населення. Але Файна Україна – це не тільки Гамбург. У нас є великий освітній проєкт в Оснабрюку, називається «Освітній центр Лелеки». У нас є великий соціальний проєкт у Баварії, в Ердінгу. В усіх напрямках колеги займаються так само допомогою, щоб здобувати освіту. Є освітні проєкти, такі як «Інтеграціонсбюhne Гамбург». І це все Файна Україна. Насправді Файна Україна – дуже унікальна організація. Слухайте, ну це ж нереально складно навіть в Україні зробити таку організацію. Це у вас це почалося коли? Коли почалась війна, чи може раніше, чи може ви тиждень тому відкрилися і вже такі масштаби робите? Ну, насправді організація існує із березня 2011 року. Я тоді ще була студенткою. З друзями-студентами ми створили організацію, тому що нам хотілося, щоб був якийсь український осередок на півночі Німеччини. І так, як ми всі вчилися в Гамбурзі, ми зробили це в Гамбурзі. Ми тоді допомагали молодим спеціалістам з України, саме перше з аграрної сфери, зоотехніки, агрономи, ветеринари, приїжджати в Німеччину до фермерських господарства і здобувати тут практичний досвід. Це те, з чого ми почали. Цей проєкт дуже скоро перейняли фермерські організації німецькі. Ми декілька років себе шукали, ми робили освітні проєкти, ми робили культурні проєкти. Якось це все у нас так було, не було такого відчуття, що це наше. І потім вже почався Євромайдан, і тоді було зрозуміло, що так як контакти вже були дуже великі в політиці, в суспільних, в громадських організаціях. Ми робили тут демонстрації, тобто ми були українським голосом тут, на території Європейського Союзу. Мали контакти так само в інші міста Німеччини. Там їх піднімали, щоб не тільки ми тут робили демонстрації, вони робили так само. Я була 3 рази на Євромайдані. Це були дуже важливі контакти напряму. І потім вже почалося АТО. Да, анексія Криму, АТО. І тоді, в принципі, з того моменту був зрозумілий наш напрямок роботи. Так. Це допомога внутрішньо переміщеним особам, це допомога на фронт. І наш самий найстарший проєкт, який ми почали в вересні 2014 року, це допомога пораненим ЗСУ. Ми тоді переконали німецький уряд, Меркель, щоб вони літаками Бундесверу привозили сюди поранених в Німеччину на лікування. Це були 3 госпіталі по всій Німеччині, яких приймали. Це Bundeswehr Krankenhaus у Гамбурзі, це Шаріте у Берліні. Ну і іноді це ще був або Ульм, або Кобленц. Це були, скажімо так, 3 локації, 4 в Німеччині, які тоді приймали наших поранених. це вже було в рамках офіційних, це вже міжурядових, де тоді вже Меркель із урядом Порошенко вони заключили цей міст, щоб літакам Бундесверу вивозили поранених. До того, як це було офіційно, ми просто за допомогою однієї ізраїльської організації, просто швидкими допомогами вивозили поранених майданівців. Тоді це було все неофіційно, це було дуже важко зробити, тому що не було страхівок, це все було дуже так. Але ми це робили. Я навіть не пам'ятаю, звідки це все фінансувалося. Я знаю, що фінансові потоки йшли з США, йшли з Ізраїлю, йшли з Австралії, йшли з Канади. Тут на місці збиралися якісь гроші. Це все закуплялися броніки, закуплялися каски, закуплялися берці, закуплялися форми. Насправді, до початку цього повномасштабного вторгнення в Маріуполі Азов їздив на наших машинах. Тобто тактична медицина. Немає такої позиції, яку б ми не поставляли в АТО.
Тобто на сьогоднішній день ви фонд Сергія Притули у Гамбурзі. На Умовно. сьогоднішній день ми не возимо, вже майже не возимо гуманітарну допомогу в Україну. Сконцентрували свою роботу на інше. Зараз є дуже багато молодих і менших організацій, які возять в Україну гуманітарну допомогу. Нехай вони цим займаються. Їм теж треба щось робити. Я їм дуже вдячна, що вони цю частину роботи у нас забрали. По-перше. По-друге, все-таки логістика дуже дорога. З Німеччини в Україну. Немає сенсу закупляти тут харчування, закупляти тут якісь речі і везти це в Україну. Якщо можна закупляти там. Якщо це можна закупляти в Україні, ми не маємо коштів на логістику, і ми ще підтримуємо робочі місця в Україні. Я тільки про те хотів сказати. Це так само один із дуже важливих пунктів нашої роботи в Україні саме, що ми намагаємося по максимуму підтримати те, що є в Україні. Ми возимо тактичну медицину, ми возимо обладнання, коли його отримуємо, ми возимо все ще обладнання для госпіталів, для лікарень. Ну і, скажімо, наприклад, якщо я отримую дзвінок і мені кажуть, от у мене тут є 20 тонн корму для тварин, то звісно, що ми його беремо. І тоді вже ми якось його відправляємо. Але як це було раніше, ми цього ж більше не робимо. Я так розумію, що ви зараз на сьогоднішній день повністю комунікуєте безпосередньо з різними організаціями. Саме ви не шукаєте гуманітарну допомогу, щоб відправити, а ви просто маєте контакти всіх цих організацій, в яких щось є, а комусь щось треба. І ви їх просто зводите між собою. Так, у нас є запити з України, і у нас тут є так само контакти. Ну і в нас є, звісно, запити. Наприклад, сьогодні відбулася передача для Міністерства внутрішніх справ в Україні. Спеціальні сверла є такі, коли відбувається забір ДНК у трупів із кістки. Файна Україна поставила запит до міста Гамбурга на фінансування. Ми закупили на 10 тисяч євро цього обладнання. Місто Гамбург передало це Файна Україна, для того, щоб ми далі передали це на Міністерство внутрішніх справ в Україні. А за рахунок чого фінансується вся ця організація? Де беруться кошти? Це ж неймовірні гроші, це мільйони. Ну, насправді є дуже багато різних джерел фінансування, залежно від проєкту, від того, про що ми говоримо. Наші всі соціальні проєкти фінансуються тут соціальним міністерством в Гамбурзі. Є фонди, які фінансують інші проєкти. Все, що відбувається в Україні, це або ось такі запити специфічні, про які я вам тільки що розповіла, що ми ставимо на фінансування в певні структури. Або наша робота в Україні, вона в основному фінансується із приватних пожертв тут в Німеччині. І так само ми отримуємо пожертви, так як і це вже є декілька років, із-за кордону. Тобто із-за кордону навіть Німеччини, з Північної Америки, з Австралії, з Індії. Там у нас так само є люди, які нас знають, які нам довіряють і які знають, що ми зробимо дуже багато за ці гроші в Україні. Почалась війна, ви вже розумієте, що вона є. Перші дії. Почали дзвонити інші люди, деякі активні в Гамбурзі, і почали казати, що зараз немає сенсу, щоб кожен робив собі щось маленьке, давайте ми всі скоординуємося разом. І тоді на базі Файна Україна ми створили такий Norddeutsche Ukrainische Hilfstab, це штаб допомоги. Туди входило Генеральне консульство України в Гамбурзі, Українська греко-католицька церква, Українська суботня школа. Це було створено на базі Файна України, тому що це була єдина офіційна організація, зареєстрована із банківськими рахунками, де можна прийняти пожертви і так далі. Уже увечері 24 лютого у нас вже була ця структура, було зрозуміло, хто за що відповідає, уже створився кол-центр і почалася робота. Тобто перші біженці у нас були 24-го ввечері. На другий день у мене був дзвінок від якогось сирійця. Він казав, що у нас тут є 21 людина, і ми хочемо воювати на боці України, тому що ми є біженці із Сирії, з Алепо, і Путін потравив газом там усі наші сім'ї, наших дітей, наших матерів. Ми хочемо воювати за Україну. Це були такі дзвінки. Поїхали? Поїхали. Тривало трохи, тому що є такий запит. Ти зразу думаєш, хто у мене є в Україні, хто може цей запит задовольнити. Да? У мене тоді в Генштабі був хороший друг, та він зараз до сих пір там є. Я позвонила до нього і кажу, слухай, то є такі люди. Він каже, я нічого не знаю, я завжди питаю свого командира. Не було ще цього інтернаціонального батальйону, взагалі нічого не було. Тобто це все тривало тижні, поки місце все. Але були такі дзвінки, такі всякі різні запити. Дзвонили люди, пропонували житло для українських біженців. Про всю гуманітарну допомогу грошову я взагалі не говорю. Велика кількість людей були готові сідати в свої машини, в автобуси, їхати до польського кордону, забирати людей. Люди це робили. По мірі виникнення оцих всіх напрямків роботи виникали наші проекти.
мною зараз поруч стоїть справжня одеситка, пані Флоріна. Вона є головою соціальної служби «Файна Україна». І зараз вона нам розповість, з якими проблемами вони допомагають вирішити, які проблеми вони допомагають нашим українцям тут безпосередньо. Пані Флоріно, вітаю вас. Як справи? Вітаю. Ну, ви сьогодні вже бачили, що у нас тут зранку було дуже багато людей. Зараз ми якось впоралися, що вже вирішили деякі питання і пішла нормальна робота. А які питання взагалі, з чим до вас приходять? Питання просто по всіх сферах життя. Бо люди приїжджають в країну з іншою мовою, по-перше, з мовою, яка зовсім не зрозуміла. І навіть досвід попередніх поїздок за кордон, якщо це була Польща, Чехія, він не допомагає, бо в Польщі ти ще якось зрозумієш, що до тебе говорить. Ти, може, навіть не відповіш, але ти зрозумієш. Bardzo А в Німеччині ти взагалі не можеш зрозуміти, що це за папер тобі прийшов, про що він, де треба підпис поставити. Оце ми покроково розповідаємо, що треба робити, куди йти, які кроки, чого не робити, чого робити. По-перше, мова. По-друге, що соціальна система Німеччини дуже складна. Тут навіть місцеві мешканці, громадяни не можуть розібратися в цих всіх параграфах і структурах, і теж роблять помилки. А як багато людей приходить щодня до вас? У нас в середньому від 18 до 20 людей приходить за прийом, але бувають такі дні, що ось нещодавно у нас 30 людей було за п'ятницю, за 5 годин роботи. Вони сюди приходять, в принципі, з будь-якого питання до вас? З будь-якого питання. Я та мої колеги, ми маємо мати компетенцію, ну, дійсно, в дуже багатьох сферах життя. Все, що стосується людини, її життя, її забезпечення, юридичних, дуже багато питань. Тобто вони приїхали з дітьми, ви допомагаєте влаштуватися в школу? Є алгоритм, як влаштовуватися в школу, ми просто це пояснюємо, людина має це робити сама. Тобто прийшов пенсіонер, він не знає, як йому оформити якийсь банківський рахунок, ви направляєте їх туди, де це можна зробити. Да. Прийшла людина, хоче влаштуватися на курси, ви даєте йому Вводну, куди бігти, що робити. список адрес, так я розумію. І є контакти, куди можна просто, ми теж моніторимо ситуацію навіть по курсах. Де ще є місця, у нас є інформація, так, біжи туди, там є місця, бо ще це була проблема 22-го року. Зараз зовсім немає проблем влаштуватися на курси. Процес вже запущений. А були випадки, коли люди приходили з якоюсь проблемою, а ви не могли їм допомогти з цим? Ну, на жаль, да, ми не всесильні. Ми шукаємо шляхи, ми надсилаємо до юристів, якщо треба. Ну, ось у нас на тому тижні у нас була така проблема. Жінка з інвалідністю прикута до ліжка, вона вже рік тут, вона жодного разу ще не була у лікаря, бо її неможливо спустити, там вона з донькою живе на 3-му поверхі, і донька не може знайти лікаря, який прийде до них. А їй потрібно посвідчення її інвалідності, і посвідчення ступені догляду, їй потрібні ліки. Ліки вона досі привозить з України. Угу. Ну, це дійсно жахлива ситуація. А за рахунок чого, ви існуєте? От це ж все гроші, це «Файна Україна» підтримує? Чи це якісь приватні донати? «Файна Україна» – це структура, яка має підтримку, це благодійна структура, ми зареєстровані як благодійна організація. І ми маємо підтримку як приватних осіб через донати, і ми маємо також фінансування. Ми подаємо на проекти, ми описуємо, ось у нас такий проект, він коштує стільки, дайте, будь ласка, грошей. Це місто підтримує, так? Це підтримують фонди, і це підтримує також місто, бо місто зацікавлене в тому, щоб ми займалися людьми. Бо тут навіть, якщо взяти, наприклад, оцю орган по догляду за підлітками і молоддю, Югентамт, відомий Югентамт, він сам нічого не робить, він тільки керує. І він звертається до сертифікованих структур, які виконують роботу. Ось ми в такому плані стаємо такою структурою, яка виконує соціальну роботу. А які є нюанси пов'язані з економікою? От якщо, наприклад, ти отримуєш картку місцеву, тобі сюди приходять якісь соціальні виплати, правильно? На цю картку? Треба зробити банківський рахунок, отримати пластикову картку, якою можна користуватися, сплачувати чи знімати гроші готівкою, і на неї нараховуються гроші. Ще зараз продовжуються ці виплати? Багато інформації про те, що Німеччина перестане допомагати. Є така, ніхто нікого голодним і без житла тут не залишить. Але держава буде робити все, що ті, хто здібні працювати, що вони це робили. І так було завжди, дійсно. Якщо ти можеш, ти мусиш працювати. Бо допомогу мають отримувати ті, хто дійсно
сам на все не здатний сам себе утримувати. І зараз запускається процес, людям дали можливість вивчити мову, дали можливість адаптуватися, а тепер, будь ласка, робити теж щось. І оце наш рік, 24-й рік, це допомога в інтеграції, в професійній, в робочій інтеграції. Як знайти роботу, як написати CV, як надіслати його потенційному роботодавцю, як з ними розмовляти, щоб поскоріше знайти роботу. Угу. А ви тут працюєте більше як волонтерська діяльність, чи ви вже тут отримуєте якусь заробітну плату? Наш концепт – це, як німецькою звучить, інтеграціон durch Ehrenamt, інтеграція через волонтерство. У нас половина – це людей, які на зарплаті, знають гарно німецьку, давно тут живуть, розуміються на місцевих законах і процесах. І половина до нас долучаються українці, які вже якось адаптувалися тут і теж хочуть бути корисними. І це величезна допомога. Тож, друзі, якщо ви знаходитесь у Гамбурзі, можете звернутися до соціальної служби «Файна Україна». Пані Флоріна вам допоможе всім можливими і неможливими способами. Так. Треба вам питання оформлення, вам допоможе. Треба питання ліків, вам допоможуть. Треба питання соціальні в школу дитину віддати чи віддати на якийсь гурток, вам з усім допоможуть, тому що вони тут саме цим займаються. У них є свій відділ, свої люди, і кожного дня ви приймаєте 18-20 людей, правильно? Ми працюємо 3 рази на тиждень, з 10 до 3 десь. Далі ми маємо вже йти, бо у нас тут чи психологи, чи дитячий клуб, який вже є, ви знаєте. Вони в другій половині дня працюють. І ми працюємо десь нас від 3 до 6 співробітників сидить тут, волонтери та співробітники. Дякуємо, пані Флоріно, за те, що ви робите. Дякую вам, що ви нас завітали. Обіймемося. Ми зараз у центрі психологічної підтримки «Файна Україна». Поруч зі мною людина, про яку всі казали, що саме з нею нам треба поговорити. Це Марія Лонберг. Це людина, яка займається цивільною психологією, працює з цивільними у центрі «Файна Україна». Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, де ми є, що ви тут робите? Ми є в українському кол-центрі. Це одне з місць, де ми працюємо. Також у нас ще є приміщення, одне, де ми проводимо різні заходи, семінари, консультації, групові зустрічі. І ще у нас є психологічний клуб. А як ви все це компонуєте разом? Це всім ви займаєтеся цією історією? Я координую психологічну підтримку. У нас є команда, є волонтери, є співпрацівники, які працюють з дітьми, підлітками. Є у нас психологиня, яка працює з військовими, психологи, які працюють з стресом, травмою. Є у нас волонтер, яка працює в психіатричній клініці як медсестра. І вона допомагає, вона такий як мостик між нами і німецькими клініками. І, чесно кажучи, в мене не було на меті щось таке грандіозне, велике або створювати. Просто потрібна була психологічна допомога українцям. І наприкінці лютого, я пам'ятаю, як у нас утворилася група, спитали, хто буде координувати, я кажу, давайте. І ми почали просто збирати психологів, помічників, консультантів. І назбиралася велика група людей, які хотіли допомагати. А хто ті люди, з котрими ви спілкуєтесь, котрим потрібна допомога? Схід, Південь, Одеса, Маріуполь, Харків, дуже багато. Харків, Миколаїв, Дніпро. Є спеціалісти, які працюють з підлітками, дітьми. Є спеціалісти, які працюють з дорослими, є спеціалісти, які працюють з людьми, які приїхали, у яких є розлади певні. А з ким найскладніше? Я б не визначала категорію людей, з якою складно. Буває окремі складні випадки. З практики моєї колеги, яка працювала з дитиною, у якої порушення мови, вона не розмовляла в 5 років, і через рік постійної роботи вона стала говорити. Тобто це дуже велика цінність. Або є також, у нас є проєкт «Корзон», який також дуже активно почав допомагати. Я познайомилася з шефинею на початку, в квітні, коли у нас в 22-му році, коли ми всі координатори, у нас такі були як нетворкінг. Ми зустрічалися, обмінювалися, який стан. І ми познайомилися, і я сама прийшла цю програму. Тобто, що це за коризон? Це просто 6-7 занять, на яких люди вчаться, як собі допомогти під час та після стресу. Але весь фокус є на тому, цілеспрямований,
що таке добре самопочуття. Так, є прості техніки, як можна собі допомогти, але як я себе почуваю, коли мені добре саме в тілі. І ось ця програма, вона давала так, дійсні результати у людей. А з якими запитами до вас українці звертаються найчастіше? Стрес, порушення сну. Ну, тобто є різні проміжки часу, коли були більш актуальні. Це стрес, це пережита травма, це симптоми. Це початок, це Так. 22-й рік. Бувало таке, що і півроку тому були симптоми. В якийсь момент, коли діти пішли в школу, це був 22-й рік, вересень, було дуже багато запитів на підлітків, дітей. Адаптація було дуже важко. Депресія. Типу адаптація в школах у дітей, І адаптація в школі, так. І різні складні ситуації в школах. Булінг присутній? Так. Типу місцеві діти не розуміють, так, і взагалі цю ситуацію всю. І я не буду казати про всіх, але були просто випадки. І як з цим боротися? Як підтримати дитину? Потрібна і психологічна підтримка і батькам, і дитині. Гарно, коли дитина знаходить якесь місце, де їй добре. Ну от, наприклад, приходить маленька дитина в 1 клас. Вона, їй соромно, десь вона соромиться, десь вона замкнута. На неї починають звертати увагу, нехай це буде хлопчик, на неї починають звертати однолітки увагу і починають до неї присіпуватися, ображати. Можливо, десь в якійсь конфліктній ситуації побилися. Як зробити так, щоб цього не було? Як працюють психологи, вони розбирають, що там у дитини. Деяких дітей можуть навіть відправити на якісь спортивні заходи для того, щоб вона відчула свою силу з тренером, це спілкування, як сказати ні, як захистити. Бо взагалі це така глибока тема, що це відчування своїх прав. Маю право захистити себе, маю право сказати, маю право взагалі тут проявити свій голос в цій ситуації. Бо це навіть не в 1 класі трапляється, а в підлітковому віці. А там можуть бути такі траплятися ситуації, що соромно сказати, що мене побили. І це вже сказати про це, винести цю ситуацію, це вже крок. Як зрозуміти, що, чи донести людям інформацію, що психолог – це друг, а не ворог, і що до нього треба ходити для того, щоб в першу чергу почувати себе як мінімум психологічно стабільно. Є дві таких напрями мої улюблені для тих людей, які не хочуть, які обходять психологів. Це перше, це ця програма «Хоризонт», тому що це передача і це практика цього регуляції стресу рівний рівному. Тобто тренером може бути навіть не психолог без психологічної освіти, але тренер, який пройшов навчання. І коли розказуєш, передаєш ці знання і навички як рівний, тоді це сприймається по-іншому. І друге, ми створили психологічний клуб. Якщо людина не хоче ходити на індивідуальну консультацію, то можна прийти, наприклад, на семінари. У нас багато практикумів. Ми розмовляємо про те, що таке спілкування, комунікації. Зараз у нас йде серія про конфлікти, як вирішувати конфлікти, які бувають типи поведінки. Це така психоедукація. Коли людина розуміє, що, наприклад, добре, я можу, які там є види маніпуляції. Так я маніпулюю або мною маніпулюють. Це вже є корисно. Бо і у нас є настільні ігри, психологічні, через гру, трошки м'яко. І у нас ще є така природня майстерня. Ми ліпимо з гліни і природних матеріалів. Робимо невеличкі такі практики психологічні. Ми не кажемо ні про терапію, ні про психологів, але також мені учасниці минулої неділі кажуть, що я це зробила, і це для мене ніби там медитація. Я заспокоїлася. Я відчуваю, що я можу м'яти цю глину. І так і є. Заспокоєння. У мене ще питання є. Я читав дуже багато інформації, що психологи, коли починали працювати з людьми після Бучі, після Ірпеня, після Маріуполя, вони самі були в психологічній травмі, самі не знали, що сказати цим людям, тому що те, що вони чули, це доводило їх до сліз. Чи є така проблема тут? Чи зіштовхувалися ви з цим, що приходить людина, розповідає вам свою історію, а ви просто в ступорі від того, що відбувається взагалі? Були історії, які мені дуже вражали.
Так. І на початку, особливо на початку, були дуже корисні супервізії. Хто? Супервізія – це підтримка від інших психологів. Дуже важливо, щоб психолог і та людина, яка не обов'язково психолог, просто людина-волонтер, яка це чує, щоб вона займалася саме піклуванням. І що вважаєте, українці зможуть відновитися після всіх цих травм, після всіх цих стресів, забути цю всю історію або пам'ятати, але жити з цим нормально? Я вірю в те, що можна це. Я вірю в психічну стійкість, в принципі, людини. І це те, що я несу в своїй роботі, що людина, вона може, в неї є ця психічна стійкість, вона може відроджуватися. Просто для когось потрібен більший час. Є багато різних методів, підходів, потрібно знайти своє. Тому... А якщо людина не звертається до психіатра, психолога, і зі своїми проблемами, живе з ними подалі, вона лягає спати, її там трусить, у неї є порушення серцево-судинної системи, із-за того, що вона постійно на стресі. Що їм треба сказати для того, щоб їм було легше? У кожній людини є щось, що їй допомагає. Ось звернути увагу туди, що їй вже допомагає, що вона вже використовує, може несвідомо. Може знайти також те, що ми говоримо в нашій роботі, про підтримуючу спільноту, про підтримуючих людей. Місця, люди, речі, які будуть давати їй підтримку. І добре. І тоді, як ми кажемо на Коризоні, наша мережа доброго самопочуття, вона буде зміцнюватися. Дякую вам. Дякую. Хочу вас познайомити з людиною, яка тут у Гамбурзі, у Німеччині, займається кол-центром для українців. Українці дзвонять, українці питають, вони отримують відповідь. Його звати Тарас Берн. Друже? Давай, Вітанечко. Дякую. Розкажи, будь ласка, що ти тут взагалі робиш? Як ти сюди потрапив? Слухай, я німець по національності і емігрував сюди в 2000 році зі всією моєю родиною, тобто з батьками, з бабушкою, з дідом, та зразу отримав німецьке громадянство. Але ж, я думаю, треба сказати, що мені не дуже сподобалася Німеччина. Я тут пробув рік, отримав паспорт та повернувся до України. І там 10 років жив, працював, спілкувався з близькими до мене людьми і насолоджувався життям. А тут як війна почалася? Ти тут уже жив якийсь час, правильно? Так, я жив, але я жив в Кілі. Коли почалася війна, мені почали дзвонити мої друзі, родинами яких потрібна була допомога. Всі мої друзі, більшість моїх друзів зараз на фронті. І спочатку, в перший день війни, вони евакуювали свої родини до Львова, а зі Львова в Європу. І десь через пару-тройку днів я зрозумів, що дуже багато людей, які їдуть, не знають куди. Тому ми вирішили зробити кол-центр, безкоштовну гарячу лінію, на котру мог зателефонувати кожен українець і задати питання. А ми координували їх дії, куди поїхати, зв'язували там з волонтерами, яких ми знали в тих містах, куди їхали наші українки та їх діти. І намагалися на першому етапі допомогти їм там отримати документи чи отримати житло. Також було дуже багато пропозицій від німців, які хотіли допомогти. Дійсно, вони привозили до нас одяг, ліки, аптечці. Була навіть історія, коли везли цілий грузовик цих протитанкових їжів. В Україну? В Україну, в Київ. І це зробили самі німці, якась металобаза, вони самі зробили, самі найняли машину. Машина доїхала до кордону, а проїхати не можуть. Тому що кажуть, в нас немає ніяких документів, німці не спілкуються українською мовою. І ми 2 дня тільки тим і займалися, що домовлялися з таможнею та з погранцями про те, що пропустили цю машину в нечерзі. Тому що на той момент черга була там дуже велика. Я не знаю, скільки кілометрів, але дуже велика. Наша машина доїхала до Києва, і наші їжі були використовані для захисту Києва на блокпостах і навіть у центрі. І я сподіваюся, що один з тих їжів, які ми тоді завезли, зараз стоїть в Києві, в центрі. Якась з українських художниць розмалювала його в українському стилі. Він дуже креативний і, чесно кажучи, я мрію колись повернути цей їж до нас, до Гамбургу. Я знайду до нього тут місце, і хай всі знають, що ми не тільки нація, яка пережила війну, а також ми креативна нація з дуже глибокою культурою та з дуже чудовими людьми, які навіть з їжа, з якогось протитанкового їжа можуть створити, зробити якийсь витвор мистецтва. Почалась війна, тобі дзвонять, ви створюєте кол-центр.
А як ви його створюєте? Де взяти? Приміщення? Чи це просто твій телефон, який ви кинули, і кол-центр це ви? Альо, це я. До нас спочатку наше завдання, було дуже багато дзвінків, тому у нас не було багато часу на те, щоб придбати якесь професійне обладнання. Нам треба було створити комунікаційну систему, яку можна реалізувати буквально за 24 години. Тобто спочатку так, ми купили картки, взяли телефони, взяли комп'ютери і зробили платну лінію. До нас дзвонили платно, але ми зразу перемикали на меседжери, на Viber, Telegram і WhatsApp. І намагалися надати інформацію через лінки по меседжерам. Але якось так сталося, що про нас дуже швидко дізнався Телеком. Телеком – це найкрупніший провайдер Німеччини. І вони дуже швидко зреагували і почали нам допомагати. Чесно, це було так. Мені дають якийсь контакт, кажуть, це людина в телекомі, яка готова вам допомагати. Я йому дзвоню, Маркус, допоможи. Він каже, що треба. Я кажу, як там, 10 телефонів, 10 ноутбуків. Він каже, завтра буде. Думаю, окей. Дзвоню, Маркус, допоможи. Він каже, що треба. 100 планшетів, 10 безкоштовних карток. Він каже, завтра буде. І дійсно приходить. І був такий, коли ми вже вийшли на той рівень, що зрозуміло, що дзвінків все більше і більше, ми зрозуміли, що нам потрібна професійна програма для телефонії. В той же день до нас дзвонить Телеком і каже, ми вам надаємо безкоштовний номер. Це 00800, а в нас же дуже крутий номер. Наш номер телефону 00800, потім як код України 38 38 38 і 2 нуля наприкінці. І безкоштовну програму, користування цією програмою. І вони швидко зібрали групу своїх фахівців, і ця група нам налаштувала те, що нам треба отримувати від цієї програми. Це був якийсь, ти знаєш, я вірю у Всесвіт, і я вірю, якщо ти робиш щось гарне, то Всесвіт надає тобі навіть більше, ніж ти робиш. І для мене це був чудовий примір того, як це функціонує. Щось треба, і воно звідкись з'являється. Якісь приходять люди, які приносять мікрофони, інші приносять їжу. Люди збирали те, що в них було, і те, що, скажімо, нам щось потрібно, вони йшли, купляли і приносили до нас. У нас була велика команда спочатку, більше 50 людей, які постійно працювали на меседжерах, на телефонах, хтось відповідав за якийсь зв'язок, за комп'ютери. І ти можеш собі зрозуміти, як прогодувати цю команду. І якось нам поступають якісь дзвінки з німецьких ресторанів, які ми не знаємо. Вони питають, чим ми можемо допомогти. Чим ми можемо? У нас є українські родини, яким потрібно якесь житло. Вони кажуть, беремо 3 чи 4 родини з дітьми, не питання, всіх розмістимо. Чим ще? Думаю, чим ще? Це вже допомогли. Кажемо, в нас тут кол-центр, їсти хочемо. А де адреса? Кажу, така адреса, потім кажу адресу сусідню. Не свою, ми пряталися, тому що було дуже багато провокацій. Через годину приїжджає кетеринг і привозить на 50 людей їжі. Перше, друге, третє і компот. Дійсно, дуже смачно приготували з любов'ю, притом бачиш, що не одна людина готувала, тому що, скажімо, різні пакети, хтось приготував, хтось вдома готував, хтось ще з ресторану. Але ж німці прям молодці. Вони дуже поважають українців за те, що ми зараз робимо. Вони кажуть дійсно, що ми нація, яка витримує ворога, німці кажуть, ми б не витримали. Те, що ви робите, це неможливо. Велика подяка, велика повага до того, що ви робите. Вони розуміють, що Україна зараз стоїть як щит перед Європою, і що якщо дуже хорошо. Не дай Боже станеться, що буде якось інакше, як зараз є, то далі все піде далі. Німці прагматики, вони все прорахували, вони це теж розуміють. І я думаю, що так вони розуміють, наскільки що робить зараз Україна, і що мати на своєму боці таку державу, як Україна, дуже важливо. Не тільки тому вони зараз так допомагають, є ще людська якась підтримка, але моя думка, що це також частина їх мотивації. Хотів ще запитати про команду про твою. Я знаю, що в тебе працюють неймовірні люди. Скільки їх з тобою працює? Друже, це команда мрії. У нас була чудова команда волонтерів, які за години відпрацьовували різні інформаційні системи. До нас приходили просто волонтери, які ніколи не працювали, скажімо, в телефонії, ніколи не займалися маркетингом чи телефонними продажами, чи інформаційною підтримкою по телефону. Але я бачив, як ці жінки за години становилися суперпрофі. Уяви собі, зал, в котрому сидить 30 людей, кожен спілкується по телефону чи пише щось в вайбері, поступає дзвінок з погранпереходу, дзвонить українська родина, мати з 3 дітьми. Вона стоїть вже декілька діб на цьому переході, вони замерзли, але вони хочуть перейти. І вона каже, що мені робити? Тобто я не можу вийти з черги, тому що я її потеряю. І тут залишатися не можу, тому що діти хочуть їсти та пити. В цей же час дзвінок отримує друга дівчина, яка сидить в другому кінці залі, і в процесі розмови вона розуміє, що хтось їде на машині. Якась жінка їде на машині, і в неї вона питає, скільки місць є в машині.
Жінка каже, там 3 місяці, вона, а 4 влізе. Вона на весь зал кричить, в мене є машина. Машина координує один з одним, що вони в цій черзі знаходять цих людей, під'їжджає машина, забирають цих людей, садять машину, переїжджають, і потім ця машина ще везла цих людей до Гамбурга. Такі історії в нас були 24/7. Люди дуже швидко вчилися, і треба розуміти, що кожен з нас, практично у кожного з нас були якісь родичі, які знаходилися на окупованих територіях, чи сиділи в Харкові, чи в Сумах в підвалах. Тобто я бачив, як дівчата, які в нас працюють, вони просто отримували дзвінки від інших людей з Харкова та з Сум, допомагали їм, а після цього виходили і просто ридали в коридорі, тому що зі своїми рідними, які знаходились в тих же місцях, в них не було зв'язку. Вони не знали, що з ними, і це тримало на тижнях. Тобто, як я зрозумів, в кожному, кому вони допомагали, вони бачили свою родину. Але, слава Богу, ми вивезли всіх родичів, працівників кол-центру, ми змогли когось з Червоним Хрестом, когось з волонтерами, які їздили і забирали там вже на територіях, де вже були ці факін рашисти. Хто був в команді? Це дуже цікаво. Доктора наук, якісь хіміки, співаки дуже ізвісні тут в Гамбурзі та по всьому світу. Це німці чи українці? Українці, якісь працівники дуже великих концернів, які приходили і починали з нами працювати. Тому я хочу використати цю нагоду та сказати, друзі, ви найкраща команда в світі. Діма, Уляна, Оля, слава Україні, Ілона, Героям слава. Свєта, Міха, Оленка. Ви всі чудові. Без вас кол-центру би ніколи не було. Я вас дуже люблю і я вдячний, що ви досі знаходите час між своїми працями чи якимось там приватним життям прийти до нас в кол-центр та знову допомагати. Ви надаєте нам досі підтримку, віру в те, що ми робимо, все вірно. Друже, я хочу тобі подякувати за всю ту працю, яку ви робите, тому що я просто впевнений, що ті фури, які ви відправляли за бензин, за паливо, за логістику, ви самі платили зі своїх карманів. Я впевнений, що ви всі не знали, як починати і до чого це все призведе, але зробили неймовірний величезний хаб, яким треба пишатися. Дякую вам за це. Дякую вам за те, що ви робите. Продовжуючи інтерв'ю з Гамбурга, ми зараз на тренуванні спортивного клубу «Файна Україна». І разом зі мною зараз стоїть Артур Подкопаєв. А хто він такий? Він капітан, спортивний директор футбольного клубу «Файна Україна». Привіт, друже. Розкажи, що ти тут робиш взагалі? Я мешкаю в Німеччині вже 9 років. І я раніше теж був футболістом, грав в академії Кривбасу. Потім я став чемпіоном України і переїхав до Німеччини. І зараз ми створили футбольну команду з цими хлопцями. Ідея була зовсім проста. Ми грали один з одним, зустрічалися там десь і потім створили спортклуб, в якому було багато курсів, і один із них це був якраз таки футбол. І ми створили футбольну команду з ідеєю представляти Україну, з ідеєю представляти наше суспільство саме тут. І багато хлопців захворіли по-доброму цією ідеєю, і з часом цей проект ставав все більше і більше і більше. Зараз в нас є вже свій рух «Ультрас». На домашні матчі команди приходять від 150 до 200 людей. Ці цифри для такої ліги, де ми зараз граємо, це крайс-класе. Це колосальні цифри. На нашому стадіоні завжди гучно. Команда суперника підходить до нас і дякує за цю гру. Вони кажуть, ми як в другій бундеслізі, тобто це дуже круто. Слухай, а як так сталося взагалі, що ти опинився тут, в Німеччині? Ви граєте чемпіонат України, тобі 15 років, так? Так. Ви виграєте, ти приїжджаєш сюди, ви на перегляд який сюди приїхали, чи якось по-інакшому ти сюди потрапив? Частина моєї сім'ї вже жила тут, по маминій лінії. В мене є німецька кров, тому ми приїхали сюди і просто з'єдналися зі своєю сім'єю, отримали швидко німецьке громадянство. І я хотів піти шляхом футболіста, але без зв'язків, без агента, без контактів це дуже тяжко. І мені довелося завершити кар'єру і піти іншим шляхом. Я пішов до Бундесвера, тобто до німецької армії, зробив шлях військового фельдшера. Я старший сержант Бундесвера. І під час цієї кар'єри я зрозумів, що все ж таки футбол мене не відпускає. Я прийняв рішення стати футбольним агентом
і почав займатися якраз таки зв'язком Україна-Німеччина, тобто саме цим напрямком. Тобто я так розумію, що на сьогоднішній день ти є футбольним агентом, і якщо ти побачиш якусь зірку майбутнього футболу з України, то ти можеш зробити все для того, щоб ця людина розвивалася в футболі тут, на території Німеччини. Так, саме цим я і займаюся тут. Це дало такий собі бекграунд для створення цієї команди, і це саме дало мені зрозуміння цієї структури, зрозуміння цього ринку, і тому ця команда створилася так добре, як вона зараз існує. А як ви взагалі зустрілися з Файна Україна? Почалася війна 24 лютого. Це мій телефон теж був на суперчервоному режимі, як думаю, в кожного нормального українця. Я не знав просто, як саме допомогти українцям. Тоді в мене виникла ідея піти футбольним шляхом. Тобто я знав, що я можу найкраще. І я подзвонив в Кривбас до своїх людей, спитав, чи можу я якось вам допомогти. Потім виникла ідея перевести жіночу команду Кривбасу до Кьольну. Це був дуже крутий проєкт. Дівчата переїхали в Кьольн. І жили там якийсь час, було багато товариських ігор з Кьольном, з Фортуною Кьольном і так далі. Це була кооперація ФК Кьольн, Кривбасу і Файна України. І якось це так добре спрацювало, і у дівчат була якась безпека. І з тих пір ми почали працювати з Файною по різним проєктам. Ну і коли в мене закінчився контракт з Бундесвером, я вийшов і ми вирішили створити спортклуб з нуля. І зараз цей клуб налічує біля 200 членів, свої маркетологи, своя СММ-команда, свої бухгалтери, тренери, є курси карате, джиу-джитсу, футбол, самооборона, зумба. В нас є багато соціальних проєктів, тобто футбольні табори для дітей, Active Day і такі інші заходи. Тобто, якщо ми беремо дітей, яким зараз 15 років, які ходять до нас на карате і джиу-джитсу, вони виховуються по принципам чесні, справедливі, самовдосконалення. Без цих трьох принципів вони не можуть бути в нас. І якщо ми думаємо, що їм зараз 15 років, то через 5 років їм буде 20. І це будуть не просто спортсмени, а це будуть громадяни України і Німеччини, які дадуть якусь користь цьому суспільству. Тобто, яким чином ви підтримуєте людей? Ви допомагаєте їм психологічно відновитися від травм, які вони отримали? Я знаю, у вас тут є люди із Маріуполя, котрі приїхали сюди, і вони вимушені тут, і в них вже нічого вдома немає. У них дому немає там як такого. І вони тут, і ви їм допомагаєте, і ви їх підтримуєте. Те, що ви робите, це одне з найважливішого, що можна зробити для людей, котрі втратили все, що в них було. Тому я тобі дякую ще раз. Я дякую вам. Друзі, ми зараз у спортклубі Файна Україна. І разом зі мною зараз стоїть тренер по карате Ярослав Подкопаєв. Друже, вітаю. Вітаю, Олексій. Розкажи, будь ласка, що ви тут робите? Ми тут займаємось традиційним карате. Шотокан стиль називається. Шотокан-рю. Почали займатися влітку минулого року. В нас була кооперація з спортивним клубом «Шпербер». Нам допомогла Файна Україна закупити необхідне устаткування. Це були в першу чергу мати, потім пізніше суті навари – це такі лапи, скажімо, де можна відпрацьовувати удари не на людині, а на устаткуванні. І ми почали з циклів майстер-класів на свіжому повітрі. І потім пізніше нам випала можливість проводити тренування тут, в цьому залі. А як взагалі це все починалося? Ну, як ви зрозуміли, що ти все життя займаєшся карате, правильно? Да, я займаюся карате з 6 років. Карате – це все ж таки, перш за все, про філософію, про виховання, про самоповагу, про честь, про справедливість. Це не пусті речі, це наші гасла. Я вважаю, що цей проєкт з одного боку, він вчить, що таке карате, розказує, ми займаємось фізично, ми займаємось ментально. А з іншого боку, діти можуть трошки відволіктися від того жахіття, що насправді ще поки триває. Скажи, а для самих діток, які займаються, ти бачиш по їхнім очам, що їм це допомагає, що вони мотивовані, що вони не здаються, що вони йдуть вперед? Так, я бачу. Є ще над чим працювати, але прогрес, він вже очевидний. І багато діток, ми спілкуємося з батьками, багато діток кажуть, що були моменти, коли дітки були, звичайно, це все пов'язано з війною.
вони кожен переживали по-своєму. Хтось замикався в собі, хтось навпаки був такий більш агресивний. І заняття карате, воно стабілізує, тому що це не про фізичне навантаження, а перш за все це про це поєднання ментально, психічно і фізично. Тобто карате це не про те, що ти можеш вийти на вулицю і дати комусь бубен. Це про те, що ти можеш завжди захиститися і зробити так, щоб ніхто не хотів бити в бубен. В карате найкращий бій – це той, який не відбувся. Да. Якщо максимально можна владнати ситуацію. Різними чинниками не фізичними треба це робити. Ну, якщо, звичайно, на тебе напали і в тебе нічого не лишається, як тільки за себе постояти, то тоді ви дізнаєтесь. Був такий момент, коли молодша група, там хлопчик з дівчинкою, їх поставив в парах, ми там вперше почали відпрацьовувати удари в парах. І він трошки не розрахував силу і трошки пробив сильніше в живіт. Дівчинка, вона заплакала, і хлопчик заплакав. Тобто він там вибачився, вони обійнялися, і він зрозумів, що він буде контролюватись. От через такі моменти теж відбувається поняття, що таке контроль, що таке дистанція. Цьому ми навчаємося тут. Дякую тобі, друже. Дякую за те, що ви тут робите. Вчора ти мені розповів про Валіка, який з Маріуполя, який тут грає, і ми дивилися, як він грає на тренуванні. І мені дуже захотілося його підтримати. Ти сказав, що він є найкращим бомбардиром чемпіонату вашого, де ви приймаєте участь. І от взагалі нам, всій нашій команді, захотілося його підтримати і зробити йому подарунок. Нічого собі. Це, як для мене, є, типу, хороші тапки. Вау, і дуже хороші. нас Мені здається, що це дуже хороші тапки, в яких він може грати, буде мотивувати ставати краще і краще. Ну, ви дуже круті, насправді. Я думаю, йому дуже сподобається. Передаси йому, будь ласка. нехай Дякую, він обов'язково передам. Слухай, тапки насправді дуже круті. Я думаю, Валіку дуже сподобається. І насправді я б хотів, щоб такі самі тапки поїхали в Україну. Я думаю, що ми розіграємо такі самі від Файна України серед підписників вашого каналу. Супер ідея. Я думаю, було б круто, якщо б вони залишили коментар під вашим відео і лайкнули це відео. І тоді їх можна розіграти. Давайте так. Якщо ви підписані на наш канал у Ютубі, і якщо ви поставите лайк під цим відео і лишите коментар, а також будете підписані на соціальні мережі Файна Україна і футбольного клубу, спортивного клубу Файна Україна в Інстаграмі, посилання ми лишимо, серед вас ми розіграємо це взуття, ці буци. Тому будь-хто з вас може отримати такий крутяцький подарунок від Файна Україна. Окрім цих проєктів, які ви ведете гуманітарні в Україні, і ще ви ведете дуже важливу історію про повернення українських дітей, яких Росія вкрала з України. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт трошки, тому що так, як ви, ніхто не розповість. Вся наша робота, наша діяльність – це не тільки те, що видно в наших соціал-медіа. Ведеться іще багато політичної роботи в Німеччині по впливу на що стосується надання зброї, що стосується допомоги, що стосується кооперації між різними містами і так далі, відбудови. Дуже багато в цьому напрямку ми робимо. Але є, і це один із моїх таких, суто моїх сердечних проєктів, це дійсно повернення українських дітей, тому що я сама із півночі Херсонської області родом, знаю про те, що відбувалося на наших територіях під час окупації. Я знаю про тих дітей, які були вивезені з окупованої території в Крим, в Росію, як ніби на канікули, ці діти ніколи не повернулись. Коли буде колись Гаазький трибунал, чи це буде Гаазький, чи інший трибунал, але буде трибунал, який буде займатися питаннями воєнних злочинів Росії на території України. Питання із дітьми буде одне з самих найголовніших. Зафіксувати оцю доказову базу, яка зараз є. Це дуже важливо. Але іще набагато важливіше є просто повернути дітей до своїх батьків. Я так само мама, у мене є 2 дітей. І я собі не можу уявити, щоб хтось просто прийшов і забрав у мене моїх дітей. Через те, що комусь прийшло в голову, що я їх не так виховую, що вони ростуть там фашистами, або з якимось світоглядом, який комусь не пасує. Коли ми говоримо про те, що от хтось вивозив дітей, ми повинні зрозуміти, що це був не Путін, що це не був якийсь там міністр, якийсь генерал. Зрозуміло, що це були солдати із калашами, але є така одна організація, яка переконувала батьків, які батьки довіряли своїх дітей. І це Православна церква російська, Московського патріархату. Тобто, коли говориш про це з німцями, коли говориш це там в Брюсселі, на європейському рівні,
з американцями і так далі. Вони всі кажуть, що так, це злочин. Тобто, які б не були конвенції, які б не були міжнародні договори, немає жодного, де було б вказано, що це дозволено. І коли ти німцям говориш так, ви засуджуєте це, але одночасно у вас в Німеччині і в всіх західних країнах Російська православна церква себе почуває абсолютно вільно. Вони не мають ніяких обмежень, вони не мають ніяких заборон. Це та сама організація, яка не тільки вивозила українських дітей в Росію, а яка там дітей тримає, яка дітей перевиховує, яка не дає жодної інформації, де знаходяться ці діти їхнім батькам, яка віддає дітей в дитячі будинки, в психологічні диспансери і так далі. Тобто вони насильно перевиховують наших дітей, тому що вони вважають, що вони виросли в фашистському світогляді. І коли цей факт говориш, наприклад, в Німеччині я говорю про це з депутатами в Бундестагу, чи говориш на будь-яких рівнях з міністрами, і коли ти їм просто говориш ці два простих факти, в них відбувається якийсь переворот мислення. Тому що до того моменту вони не розуміли цього факту, що це є та сама організація. Нехай ці священники, які тут, вони цього, може, не робили. Але це є та сама організація. В Німеччині є як дві офіційні церкви, це католицька і протестантська. І коли приїхала оця велика маса українських дітей, це привезло до того, що російські священники, вони мали ідею піти в органи освіти і сказати, дивіться, тепер приїхала велика кількість дітей православних, ми знаємо їхню мову, давайте нам право, щоб ми релігіон-унтеррихт робили для цих дітей. І в Гамбурзі нам вдалося цьому запобігти, в Шлезвіг-Хольштайн, в основній кількості земель в Німеччині, але в Німеччині є кейси, де дозволили російським священникам, які представляють тут організацію, ту, яка краде в Україні українських дітей і перевиховує їх насильно, право в німецьких школах проводити уроки релігії для українських дітей, які сюди втекли від війни, яку роблять саме росіяни в Україні. Це такий великий парадокс, який собі просто, це міг собі придумати тільки нечиста сила, тому що будь-яка людина не могла б придумати такий парадокс. Але це наша реальність. Потрібно обмежувати діяльність Російської православної церкви, тому що ми, українці, ми знаємо, що Російська православна церква цю війну благословляє, освящає і взагалі що з цим всім робиться. Тому ми працюємо над тим, щоб визнати цю організацію як терористичну організацію. Це дуже складно, тому що немає таких прецедентів. Єдиний аргумент, от саме в процедурі заборони, що я можу привести, це Ісламська держава. Я кажу, те, що робила Ісламська держава, кажу, це не була якась держава, вони просто так називались, це була просто терористична організація, яку ви змогли заборонити, ви змогли її викорінити. Кажу, це те саме. Пані Анно, я хочу побажати вам успіху в цій роботі, тому що це надважливо зараз. Та і не лише зараз, це вже давно потрібно було зробити, але та робота, яку робите ви, це просто неймовірна вкладена душа в те, щоб Україна була, існувала і щоб світ був чистіший. Дякую. Тому це я вам дуже дякую. І зараз ми у Kids Club. Зі мною зараз Каріна Гордієнко, і вона зараз розповість. Привіт, до речі. І вона розповість, що ми зараз тут робимо. Каріна, що тут відбувається взагалі? Так, я спочатку рада дуже вас вітати. То навзаєм. Це прям класно, ми дуже любимо гостей. Не дуже часто приїжджають до нас гості з України, до нас приїжджають українці. І залишаються, і живуть з нами вже 2 роки, і дорослі, і діти. І тут відбуваються заняття для дітей. Так, дійсно, як спочатку війни, з березня 22-го року заснували ми дитячий клуб і приймаємо дітей, в принципі, в будь-якого віку, але так, більш-менш молодшого шкільного віку і середнього шкільного віку. І намагаємось з дітьми здійснити їх мрію жити нормальним дитячим дитинством. Тобто ми робимо все, щоб діти почувалися в себе в Німеччині, як, в принципі, як вдома. Так. А як так сталося, що ви саме тут? Звідки ця будівля? Бо ми сюди, коли приїхали, я думаю, о, церква, прикольно. Як ви сюди потрапили взагалі? Це не перше наше приміщення. Сюди ми потрапили десь в тому році. І дійсно це церква, і церква вирішила допомагати українцям також. І запросила нас, в принципі, у цю невеличку кімнату.
з 3 проектами: з дитячим клубом, психологічним клубом і соціальними консультаціями. Ну, ми лише таки зайшли і зразу додали українську бібліотеку сюди, в принципі, ігри і так далі. Дайте води нам питися, бо так їсти Да, хочеться, що так, їсти, переночувати що нема де. Оце наш варіант, так, і вже навіть церква, я не знаю, чи рада, чи не рада, що ми тут. Ні, ну, на самому вони дійсно раді, бо в нас ще є і дорослий проєкт, у нас є дорослий хор, ми часто виступаємо тут на святах у церкві, у нас є і дорослі народні танці, ми, в принципі, відкриті для будь-яких ідей культурного плану. Так що дитячий клуб з дорослими, так А скажемо. скільки у вас дітей навчається? Ну, це не як навчання, в принципі, у нас концепт відкритий. Тобто у нас є 10 гуртків, і діти можуть відкрито приходити і вибирати будь-який гурток безкоштовно. У нас є шахи, є шаховий клуб, цікава географія, це бачите, навіть мапу з України привезли. У нас є малювання, балет, хіп-хоп, сучасний танок, дитячий театр музичний, український народний танок, діти дорослі. Ну, в І принципі, це, навіть і це не все ведете вистачить. ви? Хотілося б, але треба ще й працювати, бо ми всі волонтери, всі працюємо в інших місцях і знаходимо час саме для... А де ви таких. берете людей, котрі займаються всім цим? Ну, типу, хореографія, гуртки, дитячі шахи. Це ж все люди з різним фахом мають бути, і вони мають зрозуміти, що вони роблять. Дійсно, так і є, ми долучаємо українців. Бо у нас є такий навіть як проєкт, і німці його дуже схвалили, цю ідею інтеграція через волонтерство. Тобто ми пропонуємо саме українцям, дійсно класним фахівцям, як ви кажете, можливість себе тут професійно реалізувати. Бо через те, що, звичайно, в українців мови ще немає, і перше завдання для українців – це вивчити мову, вони ходять на інтеграційні курси. Працювати за фахом, на жаль, багатьом немає можливості. А не працювати, а в принципі зайнятися своїм улюбленою справою, українською мовою. Бо дійсно історично так склалося, що ми приймали дітей, які приїхали дуже свіжі з України, і вони не знали мови. Перша задача була тоді у 22-му році – це саме надати дітям можливість спілкування українською, середовище, безпечне середовище, і також комунікацію з дітьми. Бо, може, ви знаєте, діти, які, в принципі, не розуміють один одного, особливо підлітки, не завжди складаються контакти. А тут така, в принципі, атмосфера, що діти можуть навіть знайти друзів, і, в принципі, навіть батьки можуть знайти друзів. У нас вже склалися дійсно такі групи сімей, які товаришують, які вже там живуть поряд. І так що це ще одна така складова нашої роботи. А який вік цих діток, які до вас приходять? Я думаю, що в 4 роки це має, в принципі, можливість діти почати, бо вони залишаються без батьків. Ми пробували і з меншими. Взагалі в нас є декілька концептів. Один з концептів – це той, що ми збираємо дітей в день, коли батьки можуть, в принципі, залишити дітей і зайнятися своїми справами. На початку це було головне Наприклад, попрацювати і заробити гроші. Ну, попрацювати, якщо вони встигнуть, то так. Але, в принципі, хоча б піти на курси німецької. Ми тоді співпрацювали з одним німецьким проєктом, волонтерським теж. Вони пропонували німецьку мову для українців, а ми пропонували бейбісітинг, так скажемо. Навіть після цього проєкту, в принципі, класно було для батьків піти в якусь установу, заповнити якісь документи і так далі. Це тягати з собою дітей, не дуже комфортно. Ми були в Румунії, в Тімішоара, і там відкрився український хаб. Українська школа, з яким з дітками займаються від першого, навіть від початкового класу до 11-го. Вони онлайн якби мають вчитися в Україні, знаходячись тут, але вони займаються офлайн, тому що беруть всю інформацію зі своїх шкіл. Вони заключили договір зі школами в Україні. Вони беруть всю цю базу знань і видають дітям офлайн безпосередньо вже на базі школи. Класно. Але вже з цього року я знаю, що держава і влада місцева, вони хочуть, щоб діти всі йшли в румунську школу. От питання, як у вас? Діти у вас можуть навчатися? Чи тут також потрібно, щоб вони вчилися в німецькій школі? І сюди вони можуть тільки приходити робити якісь, помалювати, наприклад, або потанцювати, Так. хореографію таку отримати? Дуже влучне питання. Це була дуже велика проблема на початку. В Німеччині всі діти повинні відвідувати школу. Тобто це є обов'язок. І якщо діти не йдуть до школи, це, в принципі, і навіть до поліції може доходити. Порушення Діти закону, повинні займатися. І коли приїхали українці, це, в принципі, був тимчасовий захід. І ми вели, навіть «Файна Україна» була частиною цієї дискусії, що навіщо українцям обов'язково відвідувати німецькі школи.
Бо, по-перше, без мови це дуже важко. По-друге, це, в принципі, тимчасовий захід. Українці повертаються потім в Україну. І, по-третє, більшість українців все одно залишалися в онлайн-школах українських. І ми все намагалися донести до німецького, в принципі, уряду, так. Але прийнято було рішення, що дійсно всі українці повинні йти в школу. І це може ще додати, було навантаження також дуже на систему стосовно вчителів. Бо, звичайно, німецькі вчителі викладають в інтеграційних класах без перекладачів. І потім вже за кілька місяців таких інтеграційних класів, коли діти вже трішечки могли говорити німецькою, їх вже переводили у нормальні школи, німецькі гімназії і так далі. В цілому, от вони 2 роки пройшло, діти зараз тут, вони мову вчать, їм вже легше, вони адаптувалися. Чи все досить тяжко? Питання ж, що таке діти українські? Є діти, які приїхали 2 роки тому і залишаються до сьогодні. Є діти, що пожили рік, повернулися в Україну. Є діти, що приїхали рік тому. Є діти, що приїхали вчора. Тобто в нас, в принципі, діти постійно міняються. Не те, що постійно одні ті ж діти, які займаються. Є дійсно діти, за якими ми можемо бачити розвиток, але і завжди приходять нові. Через те, що ми, в принципі, бачимо з дітками, що вже більше року в Німеччині, вони вже потроху починають відвідувати інші німецькі гуртки, якісь спортивні секції і так далі. Тобто тут вже інтеграція пішла. А скажіть, за рахунок чого взагалі виживаєте? Тобто вас підтримує фонд чи підтримують дійсно держава, місто? Скажімо так, «Файна Україна» – це, в принципі, волонтерський проєкт. Тобто сам він живе на внесках благодійних і є певні організації, які можна податися з конкретним проєктом і на загальних засадах, конкуруючи з іншими проєктами, або отримувати фінансування, або ні. І те, що ми, наприклад, дивимося з нашими дитячим театром і хором, це дуже великі проєкти. Тобто у нас в театрі, наприклад, 50 дітей. Ми коли робимо концерт, то це велика сцена. Це ми орендуємо дійсно театральне приміщення, це дійсно театр, який ми орендуємо. То під такі великі проєкти ми подаємо заявки і колись отримуємо фінансування, колись не отримуємо. Це, в принципі, процес. Да, тобто це не те, що у нас постійно якесь є джерело доходів, і ми можемо розслабитися. Це одне з наших найболючіших питань. Я вам дякую. Хочу подякувати за те, що ви робите, тому що це дійсно діти, це наше майбутнє. Що намагалася робити русня в Україні, знищувати наше майбутнє, знищувати нас як націю. А ви робите все для того, щоб в них нічого не вдалося. Разом зі мною пані Анастасія. Вона є завідуючим бібліотеки тут безпосередньо. Так. Вітаю вас. Дякую. Розкажіть, будь ласка, як тут це влаштовано? Як це все почалося? Звідки взагалі книги? Дівчата тут знаходяться вже більше 10 років в Германії, і вони почали збирати книжки. Але не було ще приміщення в нас, де можна було поставити ці книжки. І ось, нарешті, «Файна Україна» отримала приміщення, і ми почали робитись бібліотекою. Спочатку привезли книжки, ті, які були зібрані в нас, потім ми отримали книжки від «Українська книга» українським дітям за кордоном. Біля 1000 книжок до нас прислали. Це отраслова література в нас з'явилася відразу, і художня. Більшість маленькі, тоненькі, але для дітей дуже гарні. Плюс до нас прийшла для дорослих література, бо для дорослих літературу знайти дуже важко, бо продають більш за все дитячу літературу. Доросла дуже погано доходить до Германії. А ще в нас був спонсор, ми отримували також книжки, це вже з Германії. Спонсорував їх Данила Палілуєв-Шмідт. Він купував книжки в Україні, привозив їх сюди. Тут їх також безкоштовно розсилали до тих, хто забажав ці книжки побачити в себе. Ми забажали і нам прислали. Це будь-хто може прийти, взяти взяти до книгу? бібліотеки може прийти будь-хто. Навіть коли мене немає, у мене на столі лежить аркуш, в якому написано, що треба записати. Треба записати прізвище, ім'я, адреса по німецькій мові і номер книжки. І можна брати книжку. А які книжки вам потрібні? Усі. Я просто чого питаю, ми їздили у Фест Репаблік, це у Львові, і там є здоровезна книгарня видавництва Старого Лева. І ми бачили там книжки, які для дітей, але вже про фінансову грамотність, але написані художньо, є в дитячій Це дуже добре. У нас теж є книжки
Пес Так, Мані. я знаю, я про цю книгу якраз і говорю. Так. Пес Мані, який починає вчити дітей, як користуватися книжками. У нас зараз є книжка Заржицької «Твоє тіло». Ось це перша книжка, з якими знайомляться діти. А також у нас дуже популярні книжки, які двома мовами пишуться – на німецькій, на українській мові. Бо тоді діти, коли починають вчитися у школі, їм треба знати, як це слово читається українською, переклад, і на німецькій. Двомовні книжки дуже популярні. Друзі, хочу звернутися до вас. Якщо у вас є можливість надавати в українську бібліотеку в Гамбурзі книги українською мовою, німецькою мовою, вам тут будуть дуже раді, тому що ці книжки будуть люди читати і будуть розвиватися. Пані Анастасія завжди вас зустріне з посмішкою і завжди скаже вам дякую. Аня, ми побували взагалі у всій вашій «Файна Україні», поспілкувалися з більшою кількістю співробітників, які у вас є. Ми прям надихаємося тим, що ви робите. Це неймовірно. От. І у нас є для вас подарунок. Це книга «Ірпінь. Мій дім». Вона українською і англійською мовами. Це книжка, це історії дітей, котрі були в окупації в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі. І вони написали ці книжки, намалювали ці. Оце, що тут намальовано, це все намалювали собі. діти. Це все написали діти. Дуже От. класно, дякую. Я би дуже хотів, щоб це було у вас, у вашій бібліотеці. Це буде в нашій Так. бібліотеці. І щоб діти могли читати і знайомитись. Тому що це саме ті думки, котрі маленькі наші українці відчували тоді, коли росіяни намагалися Це зруйнувати їм дуже, життя. дуже класний подарунок, дякую. Дякую вам за вашу роботу. Друзі, ну а ви підписуйтесь на наш канал, будете знати всі новини. Передавайте нашій Україні привіт. Будемо наближати це закінчення як не можна, як найшвидше. Так, це те, що ми робимо. Дійсно, дякую вам, друзі, дякую, що були з нами, дякую за підтримку. Дякую вам, Аня. Дякую, Дякую «Файна всім. Україна».